Музична каталка Мегаблокс в вигляді гусенички. Відразу хочеться сказати, що це якісна каталка. Можна сказати, велика. Шнурочок тільки чого вартий. Якісний і не короткий. Бо деколи дають отакий за довжиною. І вже як дитинка ходить, незручно катати. Це такий добротний. Коли їздить, рухає блоками. Оце цікаво доповнити цією каталочкою, в кого є конструктор і фігурки. Можна тут насаджувати фігурки і катати. Тут включається. І можна з музичкою. Гарно, легко їздить. Кажу, що це Мегаблокс. Така кольорова. Тут такі легенькі нюансики на колесах. І от потертості трошки. Ага, тут є білий слід на пластику. Так все ніби добре. Обдивляюся разом з вами, щоб нічого не пропустити.